За неповних 2 місяці 294 лучанина звернулися до департаменту соцполітики із письмовими заявами про надання їм житлових субсидій. Відмовили 40. Таке рішення прийняла спеціальна комісія. Серед основних причин відмови – високі доходи і несплата єдиного соціального внеску. Житлові субсидії призначаються з місяця звернення. Є в нас звернення, які були в жовтні місяці, 20 жовтня, на початку жовтня. Тобто, будуть призначатися з місяця звернення. У департаменті соцполітики розповідають, що кількість звернень щомісяця приблизно однакова – близько 300. У холодну пору року лучани звертаються активніше, адже в платіжках з'являються серйозні суми за опалення. Відмовляють небагатьом. Цим людям рішення надсилали лише письмово, повідомлення просто клали до поштової скриньки. На черговому засіданні міськвиконкому підняли питання, що цього недостатньо. В час новітніх технологій, напевно, людям, можливо, краще буде отримати їм інформацію чи через телебачення, чи на сайті міської ради, чи на сайті департаменту соціальної політики. Озвучити це, тим більше в такі кризові періоди, коли саме йде відмова по пільгах субсидіях. Директорка департаменту соцполітики каже, що письмове повідомлення передбачене законодавством. Також кожен може зателефонувати на гарячу лінію і дізнатися про надання йому субсидії особисто. На жаль, обдзвонити 48 тисяч домогосподарств, немає можливості. Зрозумійте правильно, ми або будемо призначати субсидії, або будемо обдзвонювати людей. Все ж вирішили порахувати, наскільки дорожче буде продублювати повідомлення смс-кою чи в інший електронний спосіб. Нині субсидії отримують 48 тисяч домогосподарств Луцька.